Це для хворих. Це дитяче відділення, територія лікарні. Проживаєте? А звідки ви самі? Рівненська область. Яка? Рівненська. Рівненська, Західна Україна. Давайте підемо далі. А як ви тут проживаєте? Ви щось тут? Ми робимо ремонт. І вам тут надали можливість проживати, так? Дивіться. А покажіть, де ви проживаєте. У вас санітарна медична книжка є? Що ви пройшли медогляд, що ви, в принципі, не маєте ніяких хвороб? Добрий день. А ви хто будете? Нас цікавить, хто ви. Тому що, ні, різниця є, це дитяче відділення районної лікарні. Ви хто? Ви ніяк на дитину не сходять. Ви хто? Воно не робоче дитяче відділення, не знімайте його. Хто ви? Головний робочий дитяче відділення? Ні, хто ви? Чекайте, хто ви? Назвіться, хто ви? І чому ви тут перебуваєте? Ви тут живете, наскільки зрозуміло. Руслан Васильович, зніміть. Де ви саме проживаєте? Покажіть, будь ласка, я хочу побачити, де ви проживаєте. Хто вам надав можливість тут проживати? Головний лікар. Головний лікар, так? Я не знаю. Ну, вас привели сюди, сказали, ви тут будете жити, правильно я розумію? Це ви тут, у вас їдальня. Добрий день. Добрий день. А ви хто? Я так бачу, тут написано бокс номер 2, графік провітрювання палати. Давайте зайдемо, хто там хворий. А ви, я зрозумів, а ви хто? Представте. А ми депутати міської ради, прийшли перевірити, які діти тут лежать, в цьому боксі. Добрий день. А чого ви насіваєте? Діло в тому, що не діти. Ви забороняєте? Так ви ж хочете вияснити, хто тут? Ви мене питали, що ви мене знімаєте. А що ви робите тут в цьому приміщенні? Це дитяче відділення. Що ви робите в цьому приміщенні? Це дитяче відділення районної лікарні. Ми ремонт робимо. Де? Ви розумієте, ми реанімацію робимо. Добре. Ви розумієте, що ми робимо реанімацію? Ми розуміємо, ми все розуміємо. Тому ми хочемо вияснити, на яких підставах. О! Дозвольте, будь ласка, пройду. Руслан Васильович, іди сюди, знімай. Зразу. От що треба було доказати. Це така протипожежна безпека? Так, це протипожежна безпека. І не дай...